Назад у 90-ті Україна ризикує отримати ситуацію, коли заборгованість за комуналку буде у 80% споживачів. Чому Україна за крок до того, щоб повернутися назад у 90-ті роки? Чому, власне, заборгованість споживачів за газ зростає, а купівельна спроможність при тому падає? В гостях експертної думки – голова Комітету економістів України Андрій Новак. Мене звати Андрій Плохотнюк і я вас вітаю. Доброго дня, пане Андрію. Вітаю. Говоримо про неоздоровлення економіки, про її стан і про те, що наразі відбувається, чого чекати нашим пересічним українцям. Тому що, власне, саме на них має ґрунтуватися економіка, я маю на увазі на їх стабільному житті. Але цього, на жаль, не відбувається. Заборгованість зростає просто стрімко, ще не геометрична прогресія, але я думаю, що ми десь так по висхідній чітко йдемо вгору, і де той пік, ще невідомо. А при тому гроші витратити, купити нема за що. А ми ж добре знаємо, що якщо маєте за що купити, то все це веде до оздоровлення економіки. А в нас ситуація навпаки, ми деградуємо. Ну, по-перше, ви правильно сказали, що основою для економічного росту є не зовнішні ринки, а внутрішній ринок країни. Тобто внутрішнє споживання – це є основа для, як мінімум, економічної стабільності в країні і фундамент, чи там можна інший образ нагадати, локомотив, який витягує економіку вгору, а не зовнішні ринки, як завжди у нас був розрахунок, що от буде сприятлива зовнішня кон'юнктура на наш експорт, і тоді українська економіка буде розвиватись. Ми вже такі мантри чули не один раз, але підсумок маємо який. Українська економіка не розвивається. Якщо так дивитись ретроспективу 26 років незалежності країни, по фізичному об'єму виробництва продукції, практично всі види продукції, крім аграрної, порівняно з 91-м роком, у нас або в рази, або на десятки відсотків менший фізичний об'єм випуску нашої української продукції. Це, власне, є підсумок тієї абсолютно неправильної, я би навіть не сказав, стратегії, а тактики по багатьох напрямках, перш за все, по напрямку курсової політики. От з часу появи гривні, не будемо говорити о той перший період першої половини 90-х, коли були псевдовалюти у нас, купони, потім карбованці. Так, так. Беремо вже гривневу історію. От, стартували ми з 1,7, здається, да? Стартували ми з курсу 1,62 гривні за долар в 96-му році. І ось з часу появи гривні у нас відбувалась така тактика по курсовій політиці, що от ми девальвуємо гривню. Для чого? В інтересах наших експортерів. Так. І оці наші експортери потім витягнуть нашу економіку, і вона буде розвиватись. Що маємо в підсумку за 20 років такої тактики? В підсумку ми маємо, що і експортери не розвиваються, тобто вони не нарощують об'єми виробництва продукції, вона не стає більш конкурентоспроможною, вони розраховують лише на сприятливу кон'юнктуру, тобто на ціну. От хороша ціна на метал – значить, трошки виручка валютна більша. Хороша ціна на зерно, трошки виручка валютна біржа. Хороша ціна на хімію нашу, трошки полегшення. Тільки ціна світова починає падати або не рости, і зразу майже колапс української економіки. Тобто ця стратегія девальвувати гривню заради наших експортерів, а вони витягнуть економіку, я думаю, що вже треба чітко зрозуміти, що ця стратегія чи тактика абсолютно помилкова. Я прихильник іншої стратегії, якщо говорити про курсову політику, це так званий німецький підхід, він же американський, він же британський. А давайте про цей підхід, зокрема трьох, ну, фактично провідних країн, про які ви згадали, а ми обов'язково продовжимо розмову стосовно цього, але за кілька секунд. Досить складно не погодитися з вами, тому що дійсно 6 років нам постійно кажуть, ну, ми так оздоровлюємо економіку, ну, знаєте, начебто даруєте, але людей, які не вдаються в певні аналітичні думки, роздуми, ну, тримають за дурню. Досить предметно, досить добре ви зараз про це сказали. А тепер давайте дуже коротко стосовно того, а як би треба було, використовуючи досвід провідних країн, про які ви згадали. От давайте подивимося на країни Великої Сімки.
Так, всі вони сповідують стратегію чи політику стабільності і міцності своїх національних валют. Один з ключових елементів німецького дива післявоєнного, так, який ми беремо за зразок, полягав в чому? Значить, після війни ввели нові дойчмарки, і зразу уряд сказав, наперед анонсував, ми не будемо девальвувати дойчмарку в інтересах німецьких виробників. Тому що це суперечить інтересам всіх німців. Це був чіткий сигнал, однозначний, всім німецьким виробникам, що ви не розраховуєте на девальвацію дойчмарки, що ми вам будемо допомагати таким чином продавати за кордоном продукцію. Ви розраховуєте тільки на себе. Тобто, знижуйте собі вартість своєї продукції і підвищуйте її якість. Давайте на пальцях розтлумачимо людям, до чого це призводить і що за цим стоїть. До чого це призвело, так, в підсумку? Так. Який товарний ринок ви не візьмете, будь-якого товару, оце техніка, яка обладнання, промислове, споживчі товари, на будь-якому товарному ринку, яка продукція вважається найякіснішою? Німецька, правда? Ринок. Ну, в принципі, так. Любий ринок, так? Тобто, якщо це вироблено в Німеччині, це точно якість. Це гарантія просто якості, надійності, точно, що це буде працювати десятки років без перебігу. Може, так? Воно і не найкраще в світі, але те, що це якісно, хороше і на довгі роки, це точно. Ну, переважно воно ще й найкраще в світі, там, крім окремих випадків. Так. Тобто, в підсумку, німецькі виробники, розуміючи, що не буде девальвації дойчмарки, так, а навпаки, з року в рік її зміцнювали по відношенню до інших так званих твердих валют. Вони дійсно працювали над зниженням собівартості і підвищенням якості своєї продукції. В підсумку вона стала найбільш конкурентна і за ціною, і за якістю. От вам результат зовсім іншої стратегії. Здається, так на перший погляд, ну курс валюти, ну що тут такого? От вам яке значення має цей макропоказник, ця макростратегія на мікрорівні. Тому що економіка про макрорівень, так всі говорять, що це щось таке незрозуміле, далеке, так, але насправді від макрорівня, те, що задається на макрорівні, курсовою політикою, податковою політикою, митною політикою, це все потім від цього залежить, як працює мікрорівень. Якщо макрорівень налаштований неправильно, то на мікрорівні ви нічого змінити не зможете. І тоді виробники, а особливо прості громадяни-споживачі, вони знаходяться в повній залежності від того, що на макрорівні, ну, м'яко кажучи, неправильна стратегія. Тому нам в Україні, ми вже на своєму прикладі, не на чужому, інших країн чи інших, ну, ми вже на своєму прикладі, за навіть досить коротку історію гривні, бо 20 років для грошової одиниці – це коротка історія, але навіть на цій короткій історії ми вже переконались, що девальвація своєї грошової одиниці – це є шлях в постійну деградацію економіки. І вона ніколи не може піднятися. Тому нарешті вже треба припинити цю практику. І дуже шкода, що останні 3 роки ця практика набула вже просто, ну, не те, що катастрофічних, а вже таких дуже гіперболізованих форм. Певні ознаки стагнації. А я знаю, що це досить серйозна і, ну, не буду так казати, що любима вами тема, тому що ви досить широко висвітлюєте, але вона менше з тим одна з важливих. Але сьогодні, ви, до речі, самі дозволяєте казати, що ми певною мірою повертаємося в 90-ті роки. А на підставі чого це твердження? Ну, це на підставі того, що у нас відбувається зараз навіть в житлово-комунальному комплексі нашому, який ми всі роки незалежності реформуємо, а все залишилось те саме. Залежність споживача від ЖЕКу і від того, які тарифи призначить Кабінет міністрів. Тобто нічого не змінилось, нічого не реформовано, тільки розмови про реформи. Як і далі, споживач не має можливості вибору між операторами житлово-комунальних послуг чи між постачальниками енергоресурсів, якщо мова йде, наприклад, про приватний сектор, що споживачі населення, що промислові споживачі не мають вибору. Всюди, на кожній окремо взятій території, монополісти. Як по видобутку енергоресурсів, їх постачання і продажу споживачеві. Коли є монополіст, закон економіки завжди при монопольному становищі, або коли йде монопольна змова 2-3 гравців, тобто коли немає конкуренції, завжди ціна буде максимальна на будь-який товар чи послугу, а якість при цьому буде мінімальна, тому що виробник, монополіст розуміє, що споживачеві нема куди дітись. Він все одно буде платити навіть за ті послуги,
яких він навіть часто не отримує. Варіантів в нього немає. До речі, так. Що стосується монополістів і підвищення цін на енергоносії, які, ну, м'яко кажучи, критики не витримують. Нам з вами, як усім українцям, кажуть про те, що ми впевнено йдемо до ринкової економіки. Але в нас немає ринку на енергоносії. Абсолютно правильно. Дві аргументації, які звучали нас, чому так різко піднялись ціни. Перша аргументація, що це нібито приводиться ціни до ринкових. Ну, до ринкових вони не можуть в Україні приводитись на енергоносії і на житлово-комунальні послуги, бо там дійсно немає ринку. Тобто немає конкуренції, де, знову ж таки, споживач може вибрати. Я цю сферу завжди порівнюю з сферою мобільного зв'язку. В сфері мобільного зв'язку у нас є вибір між різними операторами. Вони рівноцінні 3-4 оператори, так, по певних послугах, зв'язок, інтернет, послуги, так. І ми, як споживачі, можемо обирати. Якщо нам не сподобалось в якомусь операторі, чи якість послуг, чи ціна, ми спокійно переключаємося на друге. Є певні відмінності, так. Десь хтось там конкурує. Конкуренція. Є конкуренція, і результат який? У нас постійно підвищується якість, тобто послуг все більше і більше ми можемо користуватися. І ціна, ну, якщо не падає, відповідно, то в всякому разі рівні. Та, на адекватному рівні. З тим, як у сусідів, то в нас зовсім непогана ціна на мобільний зв'язок. Більше того, якщо вже говорити про цю сферу мобільного зв'язку, в нас ще й набагато комфортніші умови користуватися цим послугом, ніж, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, де дуже заплутана система. І споживач там навіть штату в штат має купа проблем. Так, просто ходити не треба, можна зайти до нашого північного сусіда, де ромінг включається в кожній області окремо. Ну от вам підсумок конкуренції. Якби така ж ситуація у нас була в житлово-комунальному комплексі, тобто були зроблені справжні реформи, суть яких має зводитись тільки до демонополізації, тільки з'явиться конкуренція, де споживач уклав угоду з постачальником житлово-комунальних послуг, наприклад, на місяць, так, користується цими послугами, задовольняє, продовжив ще на 3 місяці, не задовольняє. Альтернативи немає, але який вихід і яка вона може бути, судячи з наших реалій? Давайте от про це, зокрема, і про інше, але буквально за якусь мить. Андрій Новак, відомий економіст, каже про те, що монополія, вона блокує розвиток нашої економіки, вона фактично паралізує нашу систему. Скажіть, будь ласка, яка є альтернатива в Україні? Я не кажу про ідеальну схему, про ідеальну модель. Ви прекрасно це розкажете, я думаю, що багато на тому розуміється. Але враховуючи наші реалії на сьогодні, що, на ваш погляд, необхідно змінити і можливо змінити? Я б на цьому наголошував. Тільки одне – демонополія. Звичайно, що проти цього виступають самі монополісти. Так ніхто не дозволить це зробити, да? Вам одразу скажуть, у нас є лобі в парламенті, у нас і не тільки в парламенті. Але ситуація не безвихідна. Ситуація в чому? У нас в Україні переважно, якщо щось позитивне робиться, воно робиться коли? Під зовнішнім тиском. Коли, в принципі, так. Коли чергова йде вимога від когось. Тоді ми вже змушені заради того. Коли нам не дають кредити, вимагають заробіть те-то або хоч щось. До речі, яком така ініціатива, яка вже набула реалій пана Розенко і взагалі, що стосується повернення, монетизації субсидій, але її частка, а не вся, і лише там на протягом там 3 місяців якісь копійки виходять. І нібито це буде призводити до того, що люди заощадують, економно використовуватимуть енергоносії. Ну, звичайно, з одного боку, монетизація залишків, а не субсидії. Монетизація залишків, які не використав споживач, і вже анонсовано, що це може бути від 100 до 700 гривень максимум. Так, це дійсно може стимулювати на приблизно цю суму споживача менше витрачати енергоресурсів. Так, можна було варто це з самого початку зробити? Але це не є монетизація субсидій, це є монетизація залишків. Залишки. Якщо вже ви хочете монетизацію субсидій, то монетизацію субсидій всіх. От є сума субсидій нарахована, значить ця родина повинна отримати ці гроші. І далі вона вже вирішує, скільки вона економить. Звичайно, і ці гроші, вони прагнутимуть якомога менше. По-перше, це набагато простіше, ніж рахувати залишки і потім чекає споживач, коли там перерахують чи не перерахують, а оплачувати
треба відразу, так, і користуватись товарами і послугами. Але це проблема виникає з чого? Виникає з того, що зараз ця монетизація залишків субсидій, це так виглядає, як з пустого перелити в порожнє. Тобто державний бюджет пустий, от як так зробити видимість того, що ми щось робимо для споживачів, щоб з цього пустого бюджету ми нібито щось людям видаємо ці копійки. Звичайно, що я розумію, що там міністр соціальної політики, він не веде навіть соціальної політики. Як це не дивно звучить, тому що у нас така структура державного управління, що у нас навіть міністр не веде політику в тій сфері, в якій він міністр. Він простий виконавець волі прем'єр-міністра, а той є виконавцем волі президента. І отака ієрархія державного управління, все одно ручне управління, міністри виконують. Якщо виконують чемно, вони на посаді. А то факту нічого не змінилося. Якщо міністр щось не те робить, що йому кажуть, його міняють. Його міняють, навіть не дивлячись на те, що він там, наприклад, не робив нічого поганого. Просто він не виконує, бо вважає його думка особисто, що це неправильно таке щось виконувати, так його миттєво скидають. Скажіть, будь ласка, 90-ті роки, про які ми ото зачепили, трошечки порозумілося, чому проводяться певні аналогії, а так, щоб поставити певну крапку, а не три крапки, і зрозуміти, якщо порівняти умови, в яких Україна перебувала в 90-ті і зараз, на ваш погляд, вони ліпші, можливість для змін, вона зараз є більшою, чи це все ж таки зазвичай такі філософські розмови? Ну, це не тільки філософські, це і прагматичні. Справа в тому, що в першій половині 90-х, згадайте, яка в нас була проблема. У нас була проблема, це велика бартеризація економіки. Люди живих грошей практично не бачили. Тобто оплата праці йшла бартером дуже товарами, дуже а потім ви ці товари шукаєте на ринок чи як обміняти, щоб отримати якісь живі гроші. І тільки з появою гривні через певний час люди побачили живі гроші, особливо в сільській місцевості. Тобто зараз вже, слава Богу, такої ситуації немає, але проблема інша, що гроші то є, але їх надзвичайно мало. Тобто їх не вистачає, особливо за останні 3 роки, коли гривню девальвували в 3 рази відразу за 3 роки. Це потягнуло за собою ланцюгову реакцію інфляції, яка виміряється сотнями процентів за ці 3 роки сумарно. Гроші то нібито є, але їх по рівню споживання практично ми знову повертаємося до 90-х років. Плюс банківська система вже не кредитує, як це почалось там з другої половини 90-х. Так, так на сьогодні цього тому, що немає. Ми декілька разів стали на фінансові граблі. Фінансова криза 8-9-х років, фінансова криза 13-14 років. Зараз вона фактично перманентно продовжується. Наслідок – це є той банкопад величезний, так, за яким завалили ще й багато здорових банків також по велінню вказівки по системі державного управління. І от зараз ми в такому напівхаотичному стані. Слава Богу, що в нас зараз є ця зовнішня досить серйозна підтримка по всіх можливих каналах. І пряма фінансова підтримка по багатьох каналах. МВФ розширив програму з Україною, збільшив. Світовий банк, Європейський банк реконструкції і розвитку, Європейський інвестиційний банк. Уряди десятків країн надають Україні як безповоротну фінансову допомогу, цільову, наприклад, на потреби вимушених переселенців, так, на потреби оборони. Плюс підтримка нам іде торгова. Зона вільної торгівлі з ЄС, зона вільної торгівлі з Канадою, зараз вже майже підписується з Ізраїлем. Сам Китай запропонував. І то нам чекати, в принципі, позитивних змін після того, як депутати повернуться своїх канікул, дуже коротко. Якщо дуже коротко, навіть найпрекрасніші зовнішні умови, угоди, так, такі як зони вільної торгівлі, наприклад, чи асоціація з ЄС, вони не замінять внутрішньої політики. Якщо внутрішня політика і далі буде такою неефективною, то зовнішні угоди залишаться зовнішні угоди, як, наприклад, угода СОТ, в якій ми вже перебуваємо 7 років, але поки що особливих жнив з цієї угоди Україна не пожинає. На жаль, не встигаю з вами поспілкуватися, що стосується пенсійної реформи і різних висновків стосовно того, якщо воно буде доведено до кінця чи не буде. Але я думаю, що про це вже наступним разом. Одначе, я дякую, що ви завітали до нас у студію. Від себе додам, що от особисто я зрозумів і ще раз пересвідчився в одному, що розраховувати нам потрібно тільки на самих себе, для того, щоб нам тут, в нашій Україні, жилося краще. Але парадокс в тому, що та невелика меншість людей, як ми називаємо олігархічними кланами, в тому абсолютно не зацікавлена. Це програма «Експертна думка». Залишайтесь з нами.